Бажаю здоров'я, шановні українці, завершується черговий тиждень, тиждень повномасштабної війни, тиждень, за який ми багато чого змогли. Всі разом, а вже ж завдяки нашій єдності. Де на турніке? Ти нога перебита вообще. Там люди є. Давай. Водіть його туди. Причальна стінка, час нуль. Команді вишикуватись без попередньої команді та зіграла великий збір. Форма одяг, форма дяблі, це шикування коридора в аріної парки.